Привіт, друзі! Зіркові новини, ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Українська співачка Оля Полякова відверто розповіла про три життєві принципи, які хоче вкласти в свою старшу доньку Машу у своєму фотоблозі. Артистка чесно визначила основні поради, яких бажає, щоб дотримувалася її донька. В першу чергу Оля підкреслила важливість уникнення поспішного прийняття рішень. Поспіх дуже важливо не піддаватися ритму цього світу і завжди мати холодну голову для ухвалення власних рішень, не от раптових. Отак, коли ви Переглянули відео в Тікток чи поговорили з подружкою, написала Полякова. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть коментар. Оля вважає, що надмірна мрійливість не є вигідною для доньки і рекомендує замість цього покладатися на чіткі цілі та кроки, спрямовані на їх досягнення. Правильні цілі, як ділиться на маленькі кроки, стратегія успішного мрійника. Інакше ви просто ризикуєте дозволяти дитині жити в ілюзії. Скажімо, дитина хоче співати, вона ж не мріятиме про це все життя. Вона піде в Вчати нотну грамоту до музичної школи, тощо, усе ж таки, втілення мрії це про баланс, потрібний і на роботі, і в житті. Оля також наголосила на важливості не знецінювати навчання в університеті для маші, оскільки це сприяє розширенню її світогляду. Дуже багато розмов. А чи варто вчитися в універі? Ой, так курси дають те саме, я не згодна. Курси не дають оточення поглядів і такий розвиток мислення, як дає класна вища освіта. Додала знаменитість. На цьому у мене все. Підписуйтесь на телеграм та тікток чуток, почуємось.